Тетяна Монахова, доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики, автор низки публікацій з медіа, комунікацій та журналістики. Стажувалася за програмою міжредакційних обмінів у столичному виданні Діело.UA, а також у червні-липні 2018-го на німецькому телебаченні за програмою міжнародних обмінів від Міністерства закордонних справ Німеччини. Співпрацює з медіаорганізаціями, є авторкою програми «Діагональ», колумністкою у виданні «Опініон», а також дописувачкою в інших інтернет-ЗМІ. І ми зустрічаємо нашого гостя у нас в студії. Доброго ранку вам. Вітаю. Вже повернулася з Німеччини, така відпочила і теж і попрацювали. Так? І перед тим, як будемо говорити про флешмоб, який я тільки що анонсувала, пропоную розпочати нашу рубрику «Слово дня». У нас вона тепер буде трошки оновлена. Ми будемо кожного понеділка отримувати від філологів набір слів. Від вас сьогодні отримаємо набір слів німецькою мовою, які, без яких не обійтися у Німеччині, у іншій країні. І я пропоную розпочати, будемо їх вчити протягом тижня потім, але зараз розпочнемо, дізнаємось цей список. Прошу вивести перше слово на екран нам. Данкешон, я його трошки проанонсую. Ось ми бачимо це слово. Давайте його трошки прокоментуємо. Ну, я думаю, що данкешон знають люди, які навіть не вивчали німецьку мову, тому що слова вічливості, вони є дуже поширеними. Коли живеш в Німеччині певний час, весь час чуєш, вічливість – це взагалі ознака німецького суспільства. Всі люди усміхаються один одному, навіть незнайомі, навіть у транспорті, навіть у чергах. І, звісно, що потім, коли повертаєшся додому, то бракує цієї вічливості. Данке шон – це… Спасибі. Спасибі, дякую. Дякую. Так. Так. Наступне слово у нас. Біте шон. Так, біте шон. Біте шон – це відповідь. Прошу, будь ласка. Тобто, коли купуєш річ в магазині, кажеш «Данке шон», тобі обов'язково буде відповідь «Біте шон». Круто. Так, наступне слово. Так, навіть я його не впізнала одразу, не знала. «Чюс». «Чюс», так? «Чюс» – це таке легке прощання. Замість «до побачення» чи «доброго дня», всі один одному кажуть «чюс». Тобто йдеш з роботи, всім в колективі кажеш «чюс», в супермаркеті на касі тобі дають твої покупки і кажуть «чюс». Тобто це як у нас буває, пакао, да, російською, так, це от у них «чюс», прощання і бажання гарного там вечора там чи дня, це таке, таке «пака». Наступне слово «ахзо», так? «Ахзо». «Ахзо», так. Зараз нам дають, так. «Ахзо» – це такий вигук. Це коли можна побачити в транспорті, сидять дві фрау, розмовляють, одна щось розповідає, а та з різними інтонаціями «ахзо», «ахзо», «ахзо». Ого. Це вигук для підтримки розмови, типу «ова», отакої. Та ви що? Що ви кажете? Навіть наше «ага», «ага», коли ми когось слухаємо, це таке спонукання, що це сигнал, що я тебе слухаю, продовжую, розказуй. Круто. І наступне слово у нас «найн». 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 Чітке «ні». Я теж думаю, що всі, навіть ті, хто не вчив німецьку, розуміють, що «найн» – це «ні». Також в розмові часто німці дуже полюбляють порядок, і вони вміють казати «ні», якщо щось не за правилами, не за визначеним порядком, так би мовити. Взагалі, наскільки трошки вчила німецьку мову в школі, то знаю, що німецька – це така сувора мова, от вона от без якихось там ласкавих слів, але звучить все одно ці слова, звучать якось лагідно. І я думаю, тепер будемо знати, от є у нас список, тепер кожного дня будемо вчити, з вівторка до п'ятниці будемо вчати, будемо різними способами. Я думаю, глядачі наші побачать трошки згодом у прямих ранкових ефірах. Дякуємо вам за ці добірку слів, тепер знаємо, без чого не обійтись в Німеччині. Я хочу просто зазначити, що я не знаю німецької мови, я не є експертом, я їздила в Німеччину з власним перекладачем, але ці слова справді на слуху, і навіть за 2 місяці можна їх вивчити. І вже вимовляти з певною інтонацією, так? Так, ну дякуємо, будемо далі вчити, а тепер переходимо до флешмобу, про який я говорила «Я тут живу». Несподівано така, несподіванка для миколаївців, от, написати, за що любимо місто взагалі. От, розкажіть трошки, звідки виникла ідея така? Ну, 2 причини. По-перше, це була моя ностальгія, була далеко від дому, знаходилася в Європі, чудовій, прекрасній Європі, і зрозуміла, що я дуже сумую за нашим містом, що воно прекрасне, і що жити я хочу саме тут. І потім одна з моїх френдес на Фейсбуку опублікувала такий статус, що, мовляв, люди, що є такі, хто хочуть жити в Миколаєві, мені здається, що треба всім їхати. І почалася дискусія, написала, що є такі, от, наприклад, я хочу повернутися, мені це місто подобається. Я не хочу, щоб цей флешмоб сприймали як заперечення наших проблем, такий, знаєте, сліпий оптимізм.
в нас купа проблем. Угу. Просто це розуміння того, що ми маємо нести відповідальність за своє, це наше місто. І, до речі, якщо говорити про громадянське суспільство, civil society, я в Німеччині багато говорила про це з колегами, то в Миколаєві дуже активні люди. У нас багато волонтерів, у нас люди з самотужки можуть висадити клумбу, самотужки можуть прибрати берег, поряд з ними живуть люди, які можуть ту клумбу витоптати, вирвати. Це інша проблема, міра відповідальності. Але мені здається, що у нас чудові люди проживають, і клімат у нас класний, і природа. Ну, тобто, я люблю своє місто, це був абсолютно щирий такий, знаєте, поклик душі. І я тішуся, що багато з моїх френдів, моїх колег, моїх колишніх студентів, вони відгукнулися. І інтернет, миколаївський сегмент Фейсбуку був заповнений чудовими світлинами з нашим містом і з нашими людьми. До речі, хотіла запитати, чи очікували такого результату, бо дійсно досить багато, і вже і писали, і новини розказували, і ось ми можемо зараз побачити навіть декілька світлин, от саме постів, що писали. От чи очікували такого результату від містян? Ні, я швидше звернулася до своїх друзів, яких в мене на Фейсбуку доволі багато, але очевидно, настільки це щиро було, і зараз літо, і люди все ж таки розслаблені, море, і в нас чудові погоди стоять, у нас фрукти є смачні, то я думаю, що люди відгукнулися так от, так само спонтанно, як і я не планувала такого масштабу, але я дуже тішуся, що все ж таки миколаївці люблять своє місто. Але були деякі дописи, тому що ну якось не сприймали оце, що за що любити Миколаїв. От як ви до цього поставились, до таких коментаторів? Ні, я поставилася з розумінням, бо в нас справді багато проблем, але річ у тім, що ну от приїжджаєш з Європи, я летіла через Львів і стикнулася із хамством, і знаєте, із антисервісом, але ніхто з львів'ян не каже, ой, фу, в нас таке місто. Уявіть, якби проблема сміття була би в Миколаєві. То ми про себе казали, що ой, Миколаїв завалив всю Україну, а львів'яни так не говорять. Таксист мені розповідає, що це політичні інтриги, і мер в нас нормальний, і ми впораємося. Тобто є одесити, в них теж є проблеми, теж місто, хтось каже, о, брудна Одеса, хтось каже там щось, якісь свої... Не набагато краще від Миколаєва, але одесити щиро люблять своє місто, ним пишаються, перлина у морі. От мені би хотілося, щоб в нас було не замовчування проблем, не заперечення їхнє, а розуміння, що так, наше місто хворе, воно має проблеми, але ми маємо його разом лікувати, люблячи його як рідне, як своє. Я думаю, цей флешмоб допоможе любити своє місто, от, хоча б знайти, от, подумати, от, викласти світлину і подумати, за що, от, чому ти тут живеш, чому ще не поїхав, от, тримається тебе місто, от, я думаю, класно. Але я пам'ятаю, ви ще до флешмобу написали пост про порівняння Миколаєва-Магдебурга. Ось, розкажіть трошки про це, от, в порівнянні от, два міста, наскільки воно змінилось. Ну, паралелі виникли самі собою, тому що Магдебург – це таке ж невелике місто, це не Франкфурт, це не Берлін, воно за розмірами, навіть Миколаїв більший, за кількістю населення трошки більше, але в принципі це от два таких, вони схожі за розмірами, схожі за долею, і то місто було свого часу індустріальним центром, залежало від, скажімо, політики тогочасної, і тепер і в Магдебурзі, і в Миколаєві ми бачимо спад виробництва, певну депресію. І я порівняла, як люди в Магдебурзі ставляться до своїх проблем. В них центр міста переритий вже третій рік. Ви можете собі уявити, що в нас Соборну ремонтували чи проспект ремонтували 3 роки. І нашому обуренню не було б меж. Магдебурці кажуть, ну нічого, це треба, нам потім поремонтують. Це на краще. Це на краще, доведеться трошки почекати, але зрештою. Тобто ставлення людей, у нас еквівалентні міста, просто своя українська специфіка, німецька специфіка, але ставлення містян до рідного міста дещо відрізняється. Тобто треба змінюватися з себе, щоб потім були зміни в Миколаєві, в нашому місті. Ну і давайте декілька слів про те, за що любите Миколаїв, бо і у вас пост був теж, от розкажіть. Ну, Миколаїв, за що люблять маму, за що люблять рідну дитину, своє, рідне, дуже багато дорогих мені тут людей живуть, народилися, жили або поїхали, ну, тобто, місто – це люди, місто – це наше повітря, наш клімат не такий вже й поганий, коли ми тут скаржимося на спеку, то в нас нормальна спека, в Німеччині плюс 27, це було як наші плюс 35, там вже спека страшенна, вологість інша. Я дуже люблю Миколаїв за його темп.
тут зручно, тут поки що немає в нас заторів на дорогах, тут можна доїхати, місто доволі компактне, близько море, є фрукти, виноград, помідори, овочі, тобто, ну, я не знаю, коли перераховуєш, за що ти любиш, воно завжди якось лунає, знаєте, трошки... якось пошло. Не так, не... Це просто моє місто, так? Пояснювати любов чи пояснювати патріотизм – це якийсь непотрібний пафос, якого я би хотіла уникнути. Просто мені тут добре, це моє місто. Це наше місто, ми будемо його робити краще, до того, що люди дійсно вже активізувалися, роблять його покраще. Дякуємо вам. Нагадую, нас сьогодні завітала Тетяна Монахова, доктор філологічних наук, автор флешмобу «Я тут живу». Розказала, от, ну, довела, що треба шукати щось добре, не обов'язково постійно все от лаяти, що все погано, треба шукати всьому позитив. Дякую вам. Дякую.